На затримання злочинців було орієнтовано працівників міліції як у Тернопільській, так і сусідніх областях. Працівники міліції просять відгукнутися свідків та очевидців даної події. Якщо ви у середу, 14 серпня, з 10 до 11 години 30 хвилин ранку проїжджали у даному напрямку, бачили або зафіксували на відеореєстратор автомобілі Dacia Logan та Шкода Октавіа, телефонуйте у Збаражі, код 03550, на телефон 2-12-45, мобільний телефон 067-301-1109 або телефон 102. Правоохоронці гарантують анонімність та винагороду за будь-яку важливу інформацію, яка допоможе у розкритті цього резонансного злочину.